Вітаю вас, друзі! Сьогодні під ранок росіяни здійснили масовану ракетну атаку на нашу із вами столицю. На російському телебаченні дуже задоволені. Мощні взриви прогреміли цим утром і ночі на Україні. Сообщення прийшли одразу з нескольких регіонів країни. Мощні взриви цієї ночі сотрясали Київ. Дякувати Богу та силам нашої протиповітряної оборони, 31 російська ракета, а це усі, які вони запустили, були знищені. Але, на жаль, усе одно є супутні руйнування після падіння уламків ракет. Відомо про щонайменше 13 постраждалих і без загиблих, але руйнування і жертви могли би бути набагато більшими. Подивіться, які вирви залишили російські ракети після падіння. Не усі бойові частини російських ракет здетонували після збиття, і сьогодні сили протиповітряної оборони врятували дуже багато життів. Оця атака на нашу столицю відбулася одразу після погроз Владіміра Путіна у контексті ситуації у Білгороді. А у Білгороді вона не змінилася. Сирена ракетної опасності зазвучала над Білгородом в 10:30 утра. Хтось може подумати, що це була атака на російський житловий будинок у Білгороді, але насправді це не так. Це була замаскована база північнокорейських бойовиків, бо ви подивіться, якого кольору там стіни. Вони дещо нагадують саме прапор КНДР. Білгородчани у військовій формі не розуміють, чому це їх постійно бомблять, адже вони мирні люди. Хлопців 5 було, наверное, ми всі в гараж попрятались і вийшли з гаража, машини вже попогоріли. Навредіть мирному населенню. Але, по-перше, вони не мирні, а по-друге, вони не люди. Так звана спеціальна воєнна операція йде настільки за планом, що розширюється її географія. Зона СВО успішно розширяється тепер на Білгородську, Воронежську, Курську, Брянську область. Владимир Путін учора пообіцяв розібратися із ситуацією, врятувати Білгород і сказав, що російська армія могла би бити по житлових будинках і по цивільній інфраструктурі. Звісно, ми можемо відповісти тим же. От тим же можемо відповісти. І по громадянській інфраструктурі, і по всім іншим об'єктам подобного роду, по яким противник наносить удар. На оці погрози старого маразматика не варто звертати жодної уваги, тому що росіяни від самого початку російсько-української війни, а тим паче від початку повномасштабного вторгнення, регулярно завдають удари по українських житлових будинках. Саме росіяни на Харківщині вбили цілу сім'ю, у тому числі 3 дітей. Саме російські виродки завдають ударів по українських торговельних центрах. Саме російські окупанти, наприклад, завдали удару по житловому будинку у Дніпрі ракетою і після того насміхалися у соцмережах. Тому немає жодного сенсу звертати уваги на погрози Владіміра Путіна, тому що росіяни і так вже давно постійно б'ють по цивільній інфраструктурі. І Білгород має увесь виглядати отак. Усі білгородчани мають повністю відчути на собі усі наслідки так званої СВО. Вони мають або подохнути, або стати біженцями. Жителі прифронтових поселків розміщаються в пункті временного перебування в місті Старий Оскол. Люди радуються можливості віддихнути в тишині вдалі від артилерійських обстрілів українських бойовиків. А якщо їм раптом не буде що жерти, то вони завжди можуть почати пожирати одне одного. От як можна щось приготувати, якщо полки пусті в магазинах? Просто. Нічого. Ні огурців, ні помідор, ні фруктів дітям на той стороні. Взагалі нічого нету. Це просто караул якийсь. На третьому році повномасштабного вторгнення так званої Росії до України білгородчани чомусь вже не такі щасливі, як були раніше, і кажуть, їм дуже лячно і страшно. Звісно, страх, ужас. Люди почали уїжджати просто всі. Ну, в общем, страшно. Страшно було. Жутко. Деякі росіянки не витримують і навіть намагаються виходити на одиночні пікети із закликом припинити бомбити Білгород. І я погоджуюся, треба бомбити не тільки Білгород. Ну, а Владимир Путін білгородчанами восхитился. Прежде всего, хочу выразить слова благодарности и восхищения жителями Белгородской области и
других пограничних регіонів. Так що білгородчани мають бути задоволені і далі терпіти, бо сам цар ними восхитілся. А, і ще, вони мають окремо подякувати Шойгу, тому що за наказом Шойгу росіяни руйнують російські населені пункти. Сьогодні в нашому Міноборони сообщили, що російські воєнні повністю зачистили село Казінка в Білгородській області від остатків українських формувань. Як заявляють російські пропагандисти, російська армія звільнила російське село на території так званої Росії під назвою Козінка. Але від цього села вже практично нічого не лишилося, тому що російська армія, коли його звільняла, то вона діяла за старим алгоритмом. Звільнити для російської армії означає знищити. Домик. Така сама прекрасна ситуація і у інших населених пунктах Білгородської Народної Республіки, які звільняє російська армія. Весь Грайворон сидить без світу, без тепла, нічого, все розбито, просто город в руїнах. Ми, звісно, їм дуже співчуваємо, як же це відбувається, біднесенькі, за що їх бомбять? Твої близькі гибнуть, просто ну, ні за що, їм би ще може жити і жити, а... Ну, я би не сказав, що вони там дохнуть ні за що, тому що насправді вони дохнуть за Владіміра Путіна і мають бути раді цьому. Ну і ще давайте пригадаємо, як себе поводили білгородчани, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення. Ні, це не війна. Як я це розумію для себе, що це зачистка від нациків. Білгородчани тоді підтримали війну проти України. Вони її схвалювали і їм подобалися удари так званої Росії по території України. Білгородчани виходили на акції на підтримку війни і відверто святкували просто під час ударів по Харкову. Тож, я гадаю, у даному випадку питання, за що бомбять білгородчан, є абсолютно риторичним. Тим паче, більшість ударів завдає саме російська армія. Їх бомбять кожен день. Кожен день по кілька разів. Їм в житті там не дають. Кошмарять. Спеціально кошмарять, щоб нас всіх тримати от в такому от напряженні, як так, все, щоб ми розчарувалися в СВО. Але мешканці БНР досі не розчаровані у так званій СВО, а це означає, що треба бомбити Білгород кожен день і бажано дійсно по кілька разів. До слова, допомагають із демілітаризацією молодої республіки також і деякі дрони камікадзе. Атакували машину на селі Глотово, люди залишились чудом живі, машина згоріла. Біжали, просто біжали, тому що дрони, ну... Ми з вами, звісно, не знаємо і навіть не здогадуємося, звідки у повстанців, у молодих республіках можуть з'являтися невідомі дрони-камікадзе, але факт є фактом, ці дрони дійсно демілітаризують сили російської армії, яка бомбить БНР. Дрони, на які ви даєте свої кошти, дуже добре себе показали і перетворили життя російського окупанта на справжнє жахіття. Дрони ловлять наших ребят. Самое тяжелое, это, конечно, дрон. Самое тяжелое, что есть дрон. Вот от них спасу вообще, как говорится, нет. Очень много их в Украине. Дронів і справді поступово стає більше. Притому, тільки ви задонатили на наші збори на понад 44 тисячі різних FPV і більша частина із них вже поставлена на фронт. Поставлена і продовжує працювати, знищуючи як російську піхоту, так і російську техніку на абсолютно усіх напрямках та ділянках фронту. Основними інструментами, за допомогою яких росіяни ведуть боротьбу проти наших дронів-камікадзе, є засоби радіоелектронної боротьби. Росіяни на них дуже сподіваються. Зараз все-таки, посмотрите, проти дронів главное это РЕБ, радіоелектронна боротьба. Іменно РЕБ, в общем-то, должна допомагати. Але проти їхньої боротьби проти наших дронів у нас тепер є власні засоби, які здатні долати російські системи РЕБ. Йдеться про дрони із технологією автозахоплення цілі. Принцип роботи дуже простий. Якщо оператор навівся на ціль і зафіксував дрон на ній, далі, навіть якщо російський РЕБ буде давити зв'язок між дроном і оператором, дрон усе одно зможе виконати свою роботу.
роботу, як ви, власне, бачите на цьому відео. І це, без перебільшення, проривна технологія для українських дронів-камікадзе. Але цю технологію треба іще масштабувати і вдосконалювати. Наприклад, на оцьому відео дрон був наведений на російський град, але у останню секунду він переключився на російську піхоту. Тим не менш, він усе одно за інерцією залетів у град та його знищив. Быстренько мы да, убегаем. От, брат, у нас здесь очень жарко сейчас. Для того, щоб наше військо зараз отримало більше переваг, ми повинні збільшити масштаби виробництва подібних дронів і постійно їх вдосконалювати. І тому від учора триває наш збір саме на отакі розумні дрони, і нам потрібно зібрати 50 мільйонів гривень. Запам'ятайте, друзі, ваших донатів на українське військо, так само, як і ударів по Білгороду, ніколи не буває багато, тому не зупиняйтеся і продовжуйте і надалі активно допомагати силам оборони України.